Мої вітання, тему дня в етері ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан. Розповідаю сьогодні про головні події середи 3 травня. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 434-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 3 травня російські окупанти здійснили атаку України дронами «Камікадзе» іранського виробництва з Брянської області та зі східного узбережжя Азовського моря. Всього окупанти задіяли до 26 ударних дронів. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 520 російських окупантів, знищили один танк, 6 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. А тим часом над Кремлем вибухнув безпілотник. Російські пропагандистські медіа повідомили, що Путін не постраждав. При цьому мережею шириться фото і відео палаючого куполу Кремлівського палацу. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Боронив Україну від російських окупантів, на Буковині попрощалися ще з одним героєм. Старшого сержанта Лотанюка Валентина, воїна військової частини А-31-37, в останню дорогу провели в селі Зруб Комарівський. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Хамське поводження контролерів Чернівецького тролейбусного управління з учнями та створення стресових ситуацій для дітей. Школярі, користуючись міським комунальним транспортом, кожного разу ризикують потрапити у справжню кімнату страху, адже не знають, чим може закінчитися їх поїздка. Детальніше про те, чому влада лише пливе за течією у реформі електронного квитка та чому від цього мають страждати діти – у сюжеті. Це Владислав, який навчається у 8 класі одного з чернівецьких ліцеїв. У нього є учнівська транспортна картка. Однак неодноразово скористатися нею школяр не міг через несправні валідатори, тож мусив платити повну вартість квитка. У мене були такі випадки і не один раз. У мене було около 4 разів, коли треба було оплатити своїми грошами на картку. І такі випадки не поодинокі. Більше того, останнім часом збільшується кількість нарікань на роботу контролерів. Зокрема, батьки скаржаться, що перевіряючи транспортні картки учнів, працівники ЧТУ поводять себе, м'яко кажучи, некоректно по відношенню до дітей, які під цим тиском просто не можуть вчасно знайти квиток чи учнівський. Головне, що вони беруть нахрапом – швидко плати, бо немає коли чекати. Дитина розтірялася. Ще й опозорив її інший провіряючий. А дитина від неочікуваності просто не могла знайти квиток в кишені. Кому жалітися? Хто має в цьому розбиратися? Незрозуміло. І чи мають вони право без батьків вимагати в дітей гроші? Моя подруга на днях бачила таку ж ситуацію. Вчепилися до дитини, кричать, дитина плаче, показує зошити, що вона дійсно вчиться в початковій школі, що може подзвонити мамі і скинути фото забутого документа. Але ж ні, ці люди не мають серця. І це хіба не хабар? Штраф на дитину за проїзд нібито без квитка. А квиток є, куплений попередньо у водія. Дитина їхала зі школи з портфелем. Не зміг знайти вчасно в портфелі те підтвердження, що він учень. Так, таке часто трапляється з дітьми. Втім, на такі дії контролерів міська влада просто розводить руками. Мовляв, жодна реформа не відбувається без недоліків. Тих людей, і ми проводимо роботу, і ми їх караємо, і це є неподобством. Випадки це були не багаторазові, і по-любому
ми пропрацюємо з контролерами, щоб все було ввічливо і все-таки вони дивилися на те, що це діти. Окрім того, якщо учні шкіл ще мають хоча б надію на безкоштовний проїзд у тролейбусах міста, їх однолітки, які навчаються у професійно-технічних навчальних закладах, такої можливості позбавлені, оскільки їм транспортні картки не видають. І це при тому, що ще місяць тому депутати проголосували за таку можливість. Ті ж самі діти наші, які вчаться в професійно-технічних училищах, коледжах, які мають це місто розбудовувати, обслуговувати і жити в ньому, вони такої пільги не мають. Депутати підтримали, проголосували, але за місяць фактично виконавчими органами влади нічого не було вжито з жодних заходів, наскільки я там спілкувався десь з 5-6 завучами коледжів, ніхто до них не звертався. Більше того, вони звертаються і їх просто пускають по широкому колу. Тролейбусне управління відправляє їх в освіту, освіта в мерію, мерія в тролейбусне управління і питання не закрите. Тож поки влада експериментує з транспортними картками для юних чернівчан, а контролери по-хамськи поводять себе з учнями та тиснуть на них, створюючи стресові ситуації, страждають наші діти, яких, як виявилося, навіть немає кому захистити. Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Василь Ставчанський, Руслан Батюк та Максим Білоткач. Теми дня ТВА. Пам'ятник Сидору Воробкевичу, демонтований під час реконструкції скверу біля резиденції, таки відновлять. І хоча конкурсна комісія ще не визначилася з переможцем проекту, зовнішній вигляд майбутнього пам'ятника українського класика вже зараз турбує чернівчан. Подробиці далі. Обговорення та дискусії щодо скульптури Сидора Воробкевича не вщухають. Нагадаємо, попередньо пам'ятник був у скверику біля центрального корпусу ЧНУ. Утім, після реконструкції майданчика погруддя демонтували, що викликало шквал обурень від чернівчан та вимоги повернути Воробкевича у сквер. І от, у результаті суспільного резонансу міські управлінці вирішили провести конкурс на кращу проєктну пропозицію щодо відновлення скульптури на честь Сидора Воробкевича. А вже сьогодні, 3 травня, мало би відбутися засідання комісії, яка повинна була їх розглянути. Зокрема, відмову від участі у виборі переможця конкурсу заявив Володимир Старик, історик, голова товариства «Український народний дім» у Чернівцях. Повторюю свою позицію без коментарів. Я не братиму участі у засіданні конкурсного журі. Вважаю оголошений склад журі упередженим, а умови конкурсу такими, що не враховують основну вимогу сесійного рішення Чернівецької міської ради. Згадане рішення говорить підтримати електронну петицію Тараса Халавки щодо відновлення пам'ятника Сидору Воробкевичу за адресою вулиця Коцюбинського, 7. А отже, вимагає відновлення пам'ятника на його старому місці у центрі скверу. Натомість умови оголошеного конкурсу дозволяють майбутнім авторам пересувати пам'ятник по всій території величезного скверу. А сам пам'ятник, урочисто відкритий в 1991 році на громадські кошти та зруйнований міським виконкомом в 2021 році, свавільно перейменовано на скульптурний макет. Йдеться у повідомленні Володимира Старика. Разом з тим, безпосереднє місце для встановлення скульптури на ділянці скверу може запропонувати автор чи авторський колектив, про що йдеться в умовах нового конкурсу. Та й сам міський голова не переймається тим, як саме має виглядати пам'ятник відомому українцю. Головне – закрити питання. Я вважаю, що ми маємо відзначити Воробкевича в будь-який спосіб, чи це має бути бюст, чи це має бути пам'ятник. Якщо ми розуміємо, що ми хочемо поставити пам'ятник, і він буде і гарніший, і більший, і красивіший, то я вважаю, що це є правильно. Поки місце розташування залишається під питанням. Та й те, у якій формі буде відтворена нова скульптура, залежить від автора, який і виграє конкурс, оскільки учасникам дозволили розробити ескізний проєкт на власний розсуд. Я хочу нагадати, що цей бюст, який стояв Воробкевич, він був зроблений гіпсовий, і це точна копія цього бюсту, який стоїть на вулиці Воробкевича, де 22-го школи. І тому в місті тримати два однакових бюста, ну це смішно. І найбільше, що ви пригадуєте, в зв'язку з тим, що він був гіпсовий, він постійно тріскався, всипався, його перефарбовували. Зараз ми зробимо з його або з натурального каменя, або з бронзи. І це буде одна із прикрас нашого міста.
От тільки чернівчани побоюються, чи бува не заховають пам'ятник Воробкевича десь серед кущів. Адже центральні місця скверу уже зайняті іншими архітектурними знахідками управлінців. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Так вчора, 2 травня, у селі Нова Жадова 15-річний водій автомобіля Volkswagen Jetta з'їхав у кювет та допустив зіткнення з деревом. У результаті автопригоди хлопець отримав перелом стегна. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичної установи для надання необхідної допомоги. На Порубному запрацює електронна черга. Відтепер перетнути кордон для вантажівок стане набагато легше, оскільки 2 травня уряд ухвалив рішення масштабувати проєкт «Електронна черга перетину кордону» на 16 міжнародних автомобільних пунктах пропуску для вантажних автомобілів. У цей перелік увійшов і КПП «Порубне Сірет». Записатися в «Є-чергу» можна буде з 8 травня або на сайті, або в мобільному додатку «Є-черга». Виїжджають на повідомлення про замінування та знахідки підозрілих предметів, шукають безвісно зниклих та оглядають автомобілі. Службові собаки є незамінним в роботі поліції, однак наразі їм не вистачає напарника. Детальніше про роботу в кінологічному центрі, дії на деокупованих територіях Київщини та як стати колегою чотирилапого поліцейського у сюжеті. Шукають безвісно зниклих людей, вибухові речовини, зброю та наркотики. Службові собаки виконують свою роботу на рівні з працівниками поліції. У кінологічному центрі буковинських правоохоронців зараз несуть службу 34 лапих помічників. Але окрім роботи у Чернівецькій області, їх відряджали також на деокуповані території України. Від нас їхали два працівники зі службовими собаками Київської області, Ірпінь, Буча, Гостомель, і приймали участь у пошуку трупів і вибухових речовин. Несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували території. Зі мною їхала службова собака Дора. Підготовку вона проходила в Житомирській академії, де отримала сертифікат. При обшуку одного з транспортних засобів за допомогою службової собаки собака сигналізувала про те, що в автомобілі щось знаходиться. Вона обозначує, сідає. То ми зрозуміли, що щось є в тому автомобілі. Після детального обшуку автомобілю на задньому сидінні під сидінням було знайдено гранату. Для виконання завдань службові собаки проходять інтенсивну спеціальну підготовку. Такий жест обозначає команда сидіти, такий жест команда лежати. Такий жест – команда «стояти», такий жест – команда «голос». День у нас починається з вигулу собак, потім апортировочний предмет, тобто іграшка. Граємось. Ставимо закладки, де залишаємо запах вибухівки або людських рештків. Ну і потім собака шукає їх. Тренування службовими собаками проходять не більше 20 хвилин, потім собака стомлюється, треба дати їй час для відпочинку. Тобто годину вона відпочиває, потім ще раз можна випускати на 20 хвилин для пошуку чогось. Однак чотирилапим колегам в погонах вкрай не вистачає напарника. Тож наразі Головне управління Національної поліції Чернівецької області оголосило набір на вакантні посади молодших інспекторів-кінологів кінологічного центру ГУНП. Для участі в конкурсі необхідно заповнити анкету на сайті, який бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Олександра Савіна, Теми дня, ТВА. Сприяти формуванню та поширенню фінансової просвіти серед молоді. У Чернівцях організували турнір «Фінансова грамотність – запорука успіху», у якому взяли участь понад сотня учнів закладів освіти міста. Про мету та актуальність заходу розповідаємо уже за мить. Бухгалтерська бригада, фінансові брокери, кредитори та ще 10 команд боролися сьогодні за краще знання фінансової грамотності. Турнір фінансової грамотності «Запорука успіху», який ставить за мету економічний розвиток молоді, організовують серед чернівецьких навчальних закладів середньої освіти. Ба більше, він вже стає традиційним. Це вже третій турнір у Чернівцях, та складається він з 3 раундів. Учні проходили тести та виконували різного типу завдання, які розробили відповідно
згідно до навчальної програми фінансової грамотності 10 та 11 класу. Випробувати свої здібності у цій сфері наважилася і учениця ліцею номер 17 Олександра Плаксива, яка сьогодні змагалася у команді «Творці грошей». Я вважаю, що в наш час це дуже важливо займатися фінансовою грамотністю. Це нам допомагає в майбутньому вибрати достойну професію та опановувати нові вершини. А до команди, що представляла ліцей номер 18, аби показати свої здібності, вирішив долучитися і Олександр Грішник. Ну, в першу чергу мені це самому цікаво, як і моїм друзям. Також, я думаю, у нас є якийсь певний такий, як сказати, шанс показати себе, показати лекторам цього університету, що в нас є можливості, і ми в майбутньому можемо поступити сюди та більше розкрити наші здібності. Організували турнір «Фінансова грамотність. Запорука успіху» кафедра фінансів і кредиту Чернівецького національного університету спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради. Ми вважаємо, що в сучасному світі діти повинні володіти, як і будь-хто за дорослих, володіти азами з фінансової грамотності, економічними компетенціями, тому що це те, що потребує сучасного життя. Тому, власне, в управлінні освіти затверджений план розвитку фінансової грамотності, соціального підприємництва на цілий рік. І він передбачає ті заходи, які ми впродовж навчального року повинні реалізовувати. Фінансова грамотність – надзвичайно важлива проблема для економічного розвитку та суспільства в цілому, стверджує завідувач кафедри фінансів і кредиту Петро Нікіфоров. Вчені люди кажуть і практики підтверджують, що фінансова грамотність є чинником економічного зростання, чинником економічного розвитку в будь-якій країні. Фінансовій грамотності приділяють велику увагу державні структури в розвинутих країнах. Наприклад, там є постанова Єврокомісії Ради міністрів Європейського Союзу, яка вимагає від того, щоб від урядів країн-членів Євросоюзу проводити оці всі заходи, пов'язані з функціонуванням самої системи фінансової грамотності, розбудову цієї системи фінансової грамотності. Аліна Рябко, Катерина Ксенюк, Василь Савчанський, Теми дня, ТВА. Правда і брехня – таку вічну тему для доповнення серії власних картин обрав для себе художник Євген Камший. На виставці у Чернівцях представили майже півсотні його робіт. Побачити витвори мистецтва та почути відгуки відвідувачів вдалося і нашим журналістам. Від архітектури до портретних робіт. У Центрі культури «Вернісаж» презентували виставку відомого художника з Буковини Євгена Камшия. Така подія у Чернівцях вже не вперше. Раніше відвідувачі вже могли бачити його виставку на тему «Сім смертних гріхів». Цього ж разу митець зачепив іншу, більш філософську тему. І от родилась ідея зробити «Правду і лож». Продолжение той темы, потому что правда и ложь, она всегда воюет друг с другом, и они всю жизнь с нами. Правда не нужна никому, неудобная, ненужная, горькая, голая, некрасивая. Ну, а ложь всегда с нами. У Центрі культури презентували 42 картини Євгена. Серед них є чимало графічних малюнків та виконаних олійними фарбами. Всіх їх художник створював протягом останніх 2 років. Втім, на деяких ще навіть фарба не встигла висохнути. Цікавий він тим, що в нього своєрідна техніка, от дуже цікаві теми філософські, біблійні, історичні і навіть в якійсь мірі психологічні на сьогоднішній день. Це дуже цікаво. Своєю творчістю він закликає до самозвернення людини до себе, до своїх душевних, духовних цінностей і закликає до чистоти, до хороших вчинків. Також серед цих витворів мистецтва є чимало портретів. Цікаво, що всі люди, яких малював Євген, знайомі з ним в житті. Саме це і вразило багатьох відвідувачів. Багатьох людей, яких я знаю, і тому можу цінити, з якою глибиною
філософсько-психологічного дослідження він підходить до зображення своїх сучасників. Олена каже, що вже відвідувала подібні виставки раніше. Втім, такі досконалі роботи бачить вперше. Саме у «Правді та брехні» жінка побачила особливий підхід до вирішення життєвих проблем. Коли от займаєшся іменно графікою, портрети пишеш, це состояние не передати. Ощущение, состояние какое-то возвышенное. Тяжело, конечно, это делать, но это то, чем я должен заниматься. Вот это и есть возрождение. Еще не возрождение, а на пути к возрождению. Відвідати виставку та побачити втілення філософських тем Євгена Камшия на живописному тлі можна ще протягом 3 тижнів. Людмила Труфан, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Залишайтесь на ТВА.